Вітання глядачам телеканалу «Аверс». Сьогодні будемо говорити про загрозу Третьої світової війни, про ті зміни, які відбуваються у міжнародній політиці, чим вони зумовлені і чи стоїть людство на порозі Великої війни. Сьогодні у нас в студії Наталія Романюк, доцент кафедри міжнародних відносин і регіональних студій Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітаю вас, пані Наталія. Навзаєм вітаю. Пані Наталія, чимало фахівців схиляються до думки, що російсько-українська війна – то фактично така перша сходинка і перший етап Третьої світової. Ви як вважаєте, ми справді на порозі світової війни? Ну, відразу хочу сказати, що коли ми говоримо про Третю світову війну, то маємо розуміти, що вона не буде традиційно такою, як була там Перша світова або Друга світова війна. Тому що сучасні війни всі гібридні, в тому числі і Третя світова. Тому вважаю, що Третя світова війна, вона не просто починається, а Третя світова війна вже є. Але вона відбувається із застосуванням тих засобів, які були нетрадиційними для попередніх війн, наприклад, інформаційних засобів. Так? Тому пропаганда там і інші питання, які пов'язані з поширенням інформації в просторах різних континентів, це вже Третя світова війна. По-друге, хочу сказати, що власне наявність великої кількості локальних конфліктів, які виходять за межі цих країн, між якими вони відбуваються, а мають значні наслідки для окремих регіонів або світу загалом, це теж ознака сучасної гібридної Третьої світової війни. Тому російсько-українська війна, так, вона є однією зі складових Третьої світової війни. Як на мене, тут питання тільки полягає в тому, чи буде Третя світова війна з елементами ядерної зброї, з використанням ядерної зброї. Тут питання. Так, я не можу на нього відповісти однозначно, але погрози застосування ядерної зброї, вони, звісно, з боку Росії лунають неодноразово. Але отакі я маю на увазі таку Третю світову, напевно, багато людей хвилюються, переживають, ну і ядерну загрозу, але окрім таких гібридних війн, мається на увазі, багато хвилюються про такі кровопролиття, про не лише про те, що десь, так як в Ізраїлі, було обстріли, а мається на увазі така глобальна війна, як зараз в Україні, тільки в більших масштабах. Угу. Ну, звісно, якщо ми говоримо про Третю світову війну, то розуміємо, якщо світова війна, то вона має мати значні наслідки. Однозначно, тому що вона відбувається із використанням сучасного озброєння. А сучасне озброєння, воно таке, що можна територію однієї країни обстріляти з території абсолютно іншої країни. При тому об'єктами дуже часто виступають не військові якісь підприємства, для прикладу, так, а цивільна інфраструктура. І особливості сучасної війни – це те, що гине багато людей. Тому є потенційно небезпечні регіони, які згодом можуть перетворитися теж у конфлікти, і це будуть складові оцієї глобальної Третьої світової війни. Тому вона може перерости в цю стадію позиційної війни, коли буде використано зброя, так і буде гинути багато людей. Тому я вважаю, що поки що вона в таку фазу не перейшла. От, тому що, наприклад, ми бачимо, що деякі конфлікти там потенційно заглушені. Так? Наприклад, ми говоримо про ситуацію на Південному Кавказі, Азербайджан, Вірменія. Для прикладу, ми говоримо про Балкани у Європі. Ми можемо говорити про близькосхідний регіон не тільки там ізраїльсько-палестинські, так, а ізраїльсько вже сьогодні іранські суперечки, відповідно, ну, Тайвань як гаряча точка. Тобто їх є дуже і дуже багато. І насправді всі вони можуть перетворитися в такі масштаби, які ми маємо в Україні. Тобто ви вважаєте, що локальні війни, вони можуть потенційно перетворитися у протистояння ядерних держав? За яких умов? Так, я вважаю, що ці локальні війни, вони можуть бути пов'язані з протистоянням на глобальному рівні. Але я би вважала, що це не просто протистояння ядерних держав, і я вважаю, що якщо, наприклад, холодна війна, вона була пов'язана з ідеологічним протистоянням там двох наддержав, так, то Третя світова війна в подальшому це протистояння буде між двома блоками, демократичним і недемократичним блоком. Але сьогодні ми розуміємо, що є 5 де-юре ядерних держав, є де-факто ядерні держави, і
ймовірність використання зброї ядерної, вона дуже висока. Але всі мають мати відповідальність, ядерні держави, що використання цієї зброї, воно може призвести не лише до знищення суперника і себе. Тому наслідки в такому цивілізаційному плані можуть бути колосальні, якщо буде використана ядерна зброя. Я не можу сказати точно, за яких умов це може бути зроблено, так, але я одне розумію, що сьогодні жодна країна не готова, в тому числі і Росія, не дивлячись на те, що вона там лякає і так далі, вони не готові використовувати ядерну зброю, тому що всі розуміють наслідки, яка вона може бути. Чи є такі країни, з того, що ви спостерігаєте, котрі готові застосувати ядерну зброю? Ну, для прикладу, ми можемо говорити про, наприклад, навіть той самий Китай, але який вважає, що він може її використати тільки у відповідь, коли по відношенню до нього буде застосована зброя. Да? Ну, от є Північна Корея, непередбачувана. Ми не знаємо, що може бути. Є дві держави, Індія і Пакистан, які не мають жодних зобов'язань щодо цього. Так? Тому ймовірність використання зброї може бути. Але мене інше хвилює, що жоден нормативно-правовий документ не регулює використання зброї недержавними учасниками міжнародних відносин, наприклад, там міжнародними організаціями, транснаціональними корпораціями, якимись терористичними, національно-визвольними рухами і так далі. Тому чи є велика ймовірність тому, що ця зброя може потрапити до їх рук, ну, ми цього виключати не можемо. І тоді хтось з них може застосувати цю зброю. Вважаю, що держави поки що не готові до цього. Ми бачимо, що нещодавно така гаряча фаза досить була в ізраїльському конфлікті. І як ви вважаєте, от війна в Ізраїлі, чим вона може обернутися для України? Бо тоді багато заговорили про те, що може бути зменшена допомога для України, ніби наші держави далеко одна від одної, для України тут які наслідки? Я відразу хочу сказати, що тут є два моменти. Будь-яка війна, чи це там на Далекому Сході, чи на Південному Кавказі, чи на Близькому Сході, вона може мати для нас один позитивний момент, тобто, що то увага може переключитися в тому числі і нашого головного агресора в інший регіон, і наша війна, вона перейде в таку фазу якусь латентну, де буде позиційна війна, але вона буде така неактивна, зменшиться кількість обстрілів, не будуть гинути люди і так далі. А це позитивний момент, переключення уваги на інший конфлікт. Але й може бути негативний момент в тому, що насправді зменшиться допомога власне для України в протидії агресії. Тут важливе питання, наскільки наш агресор буде зацікавлений в тому, щоб брати участь там в черговому конфлікті, так, втручатися в якомусь регіоні в інший конфлікт. Отут це буде залежати від того. А вони зацікавлені, маю на увазі Росію, брати участь в іншому конфлікті? Чи вони зосереджені виключно на Україні? І... Ні, я не можу сказати, тому що політика ж Росії спрямована, ну, геополітично, якби їхня концепція пов'язана з тим, що Росія має перетворитися на одну із провідних держав світу. Але якщо це провідна держава світу, центр якоїсь сили, то він не може стояти осторонь інших регіонів. Тобто в Росії є свої інтереси на Близькому Сході, вона явно не схоче це віддати Сполученим Штатам Америки. В неї свої інтереси в Африці, для прикладу, так? Тому вона, ну, змушена буде втручатися для того, щоб не втратити свої там сфери впливу. Тому що для провідного гравця на міжнародній арені дуже важливо володіти достатніми ресурсами і певними сферами впливу. Чи не входять тут такі політичні і впливові амбіції Росії трошки в суперечність із такими ж самими амбіціями Китаю? Абсолютно. Ми можемо... Вони, ну, нібито як... Все-таки вони вважають Китай союзниками своїми, а от як насправді Китай вважає? І чи тут не може бути протистояння вже між Китаєм і Росією за якісь сфери впливу? В певних регіонах може, я навіть можу сказати, який це регіон, це Центральна Азія. І коли от Росія, наприклад, зайнята війною в Україні, так, це послаблює її позиції в Центральній Азії і навпаки посилює позиції Китаю в Центральній Азії. Тому там така неофіційна конкурентна боротьба, вона відбувається. І зараз. Тому, ну, знаєте, тут питання, ми об'єднуємося проти спільного ворога, так? Якщо ми розуміємо, що демократія наш спільний ворог, то ми об'єднуємося. Але якщо ми розуміємо, що там десь є наші національні інтереси вже в якомусь регіоні, ну, то ми тоді вже не друзі. І взагалі, я вважаю, що в Китаю вороги-друзі – це поняття відносин. В них є свої власні інтереси, і вони готові їх захищати будь-де.
Пані Наталі, от одразу після Пасхи Міноборони Росії повідомили, що їхня армія проведе навчання з тактичною ядерною зброєю. Фактично, в Білорусі також раптово заявили про початок перевірки носіїв тактичної ядерної зброї. На вашу думку, про що це свідчить? І чи оці нинішні заяви, вони, як то кажуть, ну такі суголосні тим, що були в перший рік повномасштабного вторгнення, чи все-таки тут варто сприймати серйозніше? Ну, по-перше, тактична ця зброя, яка там буде проводитися навчання щодо використання тактичної зброї, вона буде свідчити про одне, що якщо Росія буде завдавати ядерні удари, то виключно по Європі. Тобто це демонстрація сили по відношенню до Європи, до країн, європейських країн-членів НАТО, відповідно. Так, ми розуміємо, що є ще й Сполучені Штати Америки в НАТО, але загалом це загроза для Європи. По-друге, ми маємо розуміти, що для Росії є очевидною демонстрація цієї сили в контексті того, щоб заявити про свої справжні інтереси. Тобто в її інтересах не лише Україна. Так, а оця третя світова війна, вона може бути пов'язана із бажанням Росії отримати реванш за розпад Радянського Союзу. Тому що Путін вважає, що це була найбільша помилка, його основне завдання – це, оце, знаєте, той імперський принцип політики – відродити міні Радянський Союз без країн Балтії, фактично. І тому в сферу впливу тоді Росії мають потрапляти країни Центрально-Східної Європи. Так? А яким чином треба домовлятися? Ну, треба показувати Європі, що ми готові використати ядерну зброю. Якщо ви проти цього, добре, давайте будемо домовлятися, давайте будемо там десь ділити якісь сфери впливу і так далі. Тому що Україна, яка не має ядерної зброї, ми розуміємо, що протидіяти навіть погрозам Росії, ну, ми не маємо чим, очевидно. І тому це сигнал не для нас, а це сигнал для Європи. Тим паче зараз не для нас сигнал, коли Україна не в найбільш виграшній позиції, скажімо так, тут скоріше на коні Росія. З тією ситуацією, яка нині відбувається на фронті, правильно? Ну, що, якщо ми говоримо погрози ядер, якщо ми говоримо про фронт, це однозначно, і маємо розуміти, що наша протидія збройній агресії Росії, вона виключно залежить від міжнародної підтримки. Так, і тому Росія, от вона намагається показати іншим країнам, які там підтримують Україну, що це може для них закінчитися не зовсім добре, так? Що вони мають дбати про власну безпеку, тому що загроза для них теж існує. Наскільки, так би мовити, з тих політичних заяв, які лунають у міжнародній спільноті, все-таки Європа, світ боїться тих погроз Росії, чи все-таки щось змінилося? Тому що раніше, ми пам'ятаємо, все завжди говорили, аби не було ескалації, аби було, ми не даємо летальну зброю, наступальну, тому що боїмося ескалації, не хочемо ескалації. Зараз як міжнародна спільнота реагує на ці заяви? Ну, я вважаю, якщо брати про Європу, то я вважаю, що вони проводили так звану політику умиротворення агресора, тому що їхні дії повинні бути ще були більш активні з 2008 року, коли Росія там провернула свої операції на території Грузії, відповідно, так? І те, що НАТО відмовилося Україні дати план дій щодо членства у 2008 році, це був теж один із сигналів для Росії, що вона може робити на пострадянському просторі все, що вона захоче. Тобто це її сфера впливу. І тому сьогодні європейські країни не виключають і вони сприймають Росію як реальну загрозу. Ну, більше того, я вам можу навести приклад, що є нова концепція НАТО 2023 року, 2030 до 2030 року, в якій визначено основні загрози і небезпеки. Загроза номер один – Росія. І це навіть прописано в певних нормативно-правових документах. Тому вони виключати цього не можуть. Один із військових колишніх армії НАТО американської, він теж опублікував недавно план нападу на, наприклад, Росії на Європу. Але він це сказав, що це може там десь бути до 2040-х років. Хоча я думаю, що вони теж помиляються. Сьогодні вони реально це все усвідомлюють. Тому думаю, що їхня думка змінилася і країни Заходу, вони готові допомагати Україні. Бо, наприклад, якщо країни Європи не будуть допомагати Україні, то їм прийдеться воювати на своїй території, абсолютно. Зараз Україна покладає дуже великі сподівання на глобальний саміт миру, який має відбутися вже, якщо не помиляюся, у червні у Швейцарії. Але при тому сама Росія
на саміт не запрошена і в тому переговорному процесі участі, ну, принаймні, наскільки я чула, не бере. То, пані Наталю, от взагалі, яка ймовірність того, що Росія взагалі буде виконувати зобов'язання, котрі на неї можуть бути покладені, якщо немає того такого переговорного процесу, ось сам на сам, як то кажуть? Ну, по-перше, я хочу сказати, що цей саміт, перший такий саміт НАТО, так, який стосується України, власне, глобальний саміт миру, так гарно його назвали, це платформа для дискусій. Тобто рішення, які там можуть бути прийняті, хоча я схильно більш до того, що серйозного рішення прийнято не буде. От, це просто для того, щоб обмінятися думками, дізнатися, яка позиція інших країн по відношенню до України. Так, запрошено більше 160 делегацій. Тобто це майже 100 країн, ряд міжнародних організацій і так далі. Саміт покаже, хто готовий підтримувати Україну. Так, саміт покаже, як відносяться до формули миру, тому що, ну, одне із питань – це обговорювати проблему, яка є в Україні, як швидко закінчиться російсько-українська війна і як прийти до тривалого, справедливого миру в Україні. Далі є дуже важливі питання, які там хочуть обговорити, наприклад, обмін полоненими та гуманітарне питання всіх на всіх. Ну, без Росії це обговорювати, ви ж розумієте, це нереально, і тому, як на мене, ті питання, які будуть обговорюватися, це дуже добре, і це позитивний є момент, але ймовірність прийняття там якогось серйозного рішення, яке зобов'язало б щось Росію робити, ну, ясно, що його не буде. Тому що Росія, по-перше, не є учасником, і, по-друге, якщо рішення якесь буде прийматися, і якась прийматися, не знаю, конвенція, якісь угода або ще щось, ну, то треба, щоб країни підписали і ратифікували, власне, цю угоду. А вважаю, що цей саміт не має таких повноважень. Але він насправді для України теж буде важливий. Про це треба говорити однозначно, про це треба заявляти, і це для України можливість реально іншим країнам розказати ситуацію, яка відбувається в Україні. Тому що, розумієте, російська пропаганда в Африці, в Латинській Америці, вона показує, ну, Україну зовсім з іншої точки зору, чуть не терористичною державою. От, і тому це для нас майданчик для обміну думками. Це для нас можливість розказати про реальну ситуацію, яка відбувається в Україні. Тому я вважаю, що це дуже позитивний момент, але на конкретні результати, якісь реальні, які би там щось змусили Росію щось робити, не сподіваюся. І якісь проблиски того, що учасники цієї конференції можуть змусити Росію закінчити війну, наразі не видно. Абсолютно. Ні, ну це не той формат. Це не той формат співпраці, який би дав можливість це зробити. Розумієте, Росія порушує усі 10 принципів міжнародного права, і їй за це нічого немає. І вона є членом, постійним членом Ради безпеки ООН, яка може блокувати прийняття будь-яких рішень міжнародної організації, яка, в принципі, має бути гарантом миру і безпеки. Тому змусити Росію виконувати і там взяти на себе якісь зобов'язання, їх виконувати, це надскладна завдання сьогодні. І я думаю, що треба по-іншому ставити питання. Я не думаю, що треба говорити про змушувати щось робити Росію. Я думаю, що треба говорити про підтримку України все-таки з боку світового співтовариства. Тільки єдність і об'єднання глобалізованого світу разом з Україною, воно може дати результати. Скажіть, пані Наталю, на вашу думку, де може розгорнутися наступний воєнний конфлікт? Бо ми бачимо, і ви говорили і про ситуацію на Кавказі, і нещодавно, не так давно було багато уваги прикуто і до Молдови. Де може бути той наступний конфлікт? Я не можу сказати, що він може бути один. Для прикладу, я хочу сказати, що дуже складна ситуація все-таки на Близькому Сході, так, і поки Сполучені Штати Америки там десь намагаються переконати Ізраїль в тому, що не треба активної фази там протистояння, ну, тобто поки там немає її активної, але вона потенційно абсолютно може бути. Я не виключаю Південний Кавказ, і тут є дуже важлива позиція Туреччини. То все залежить багато від Туреччини, як вона буде з Азербайджаном там співпрацювати і так далі. Але ймовірність виникнення конфлікту там є. Ну, але Балкани – ще одна гаряча точка, так, і ми бачимо сьогодні Косово, Сербія, російська пропаганда працює, власне, в цій країні і може мати негативні наслідки. Ну, але найбільш потенційно небезпечний конфлікт, який може бути, це все-таки Тайвань і Китай, я вважаю, так, і тут
Тут є питання. Я вважаю, що поки не завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки, ймовірність розгортання якогось серйозного конфлікту не буде. От, але коли вже завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки, значить від того, хто буде президент, яку він політику буде проводити, так, то ті гарячі точки можуть розгорітися по-новому абсолютно. Ми от зараз бачимо, що президент Китаю Сі Цзіньпінь їздив з візитом і у Францію, і у Сербію. Як ви вважаєте, це були поїздки спрямовані на що? З якою метою? Чи там вони обговорювали якусь питання, як стримати ту війну? Чи все-таки, як то кажуть, там Китай міг провести якісь свої козирі і, як то кажуть, за щось торгуватися? От ви як сприймаєте той візит? Ну, по-перше, я хочу сказати, що, власне, врегулювання російсько-української війни, як і багатьох інших конфліктів, воно однозначно буде пов'язано з поведінкою Китаю. По-друге, я розумію, що війна в Європі для Китаю теж невигідна, тому що для Китаю Європа – це такий потужний ринок збуту їхньої продукції. Ну і по-третє, Китай теж має розуміти, що треба мати союзників кругом, тому що політика економічної експансії Китаю, вона повсюди, і Китай приїхав до Європи в першу чергу захищати свої інтереси. Але те, що там десь можуть торгуватися Китай з європейськими країнами в обмін на щось, цього абсолютно не виключається. Ми не знаємо, про що говорив Сі Цзіньпінь, але я думаю, що дуже важливе питання, яке стосується, наприклад, Європи і Китаю, це певні гарантії безпеки. Європи для Китаю, Китаю для Європи. Так? І тут от питання, чи Китай можна розглядати як союзник Росії, чи Китай можна не розглядати як такого ймовірного союзника Росії, а просто торгового партнера європейських країн. І щось там Китай не буде робити по відношенню до Росії в обмін на те, що він буде мати преференції якісь на європейському ринку, тому що європейські країни обмеження щодо постачання китайської продукції вже вводять. Так, тому для Китаю на першому місці економічне питання номер один, а тоді вже питання безпеки. Бо російсько-українська війна, вона далеко від Китаю, вона не є загрозою, власне, для його безпеки. Але будемо чекати, саме важливо, далі візит Путіна до Китаю, так, тому що Китай тут у Європі має турне, повернеться до себе, і я думаю, що якісь питання теж будуть обговорюватися, тому що у протистоянні демократії і антидемократичних держав, то Росія з Китаєм союзники, це однозначно. Але якщо стосується питань економічної вигоди, там якихось безпекових, ну тут можуть вони мати різні свої інтереси, і Китай може шукати союзників для себе в майбутній війні з Тайванем. І для нього це теж буде дуже важливо. Та війна з Тайванем, як ви вважаєте, вона неминуча? Це питання часу, чи її може не бути? Тайвань для Китаю – це... Тобто без Тайваню та для Китаю мати глобальне лідерство буде дуже складно. Чому? В першу чергу тому, що Тайвань – це країна, яка сьогодні виробляє надсучасні технології, які необхідні для економічного розвитку, які необхідні для удосконалення озброєння і так далі. Ну, наприклад, Тайвань виробляє всім необхідні сьогодні чіпи, так, які в перспективі можуть використовуватися для впливу на свідомість людини. Я навіть так скажу, тобто це штучний інтелект, так, і це контроль штучного інтелекту в цьому плані. Я вважаю, що в перспективі над державою буде не та, яка має ядерну зброю або газ, а над державою буде та країна, яка має достатньо засобів для контролю над людьми і впливу на їхню свідомість в перспективі. Можливо, це зараз поки там сфери фантастики, але пройде небагато років, і ми будемо розуміти, що то будуть реальні речі. То якщо так брати, як то кажуть, покласти на шальку терезів в міжнародній політиці інтереси і Європи, і Сполучених Штатів, Китаю, наскільки, скажімо так, європейці і Америка готові підтримувати Україну, якщо буде стояти вибір Тайвань чи Україна? Для Сполучених Штатів Америки ясно, що на першому місці Тайвань. Американці заявили, що вони навіть готові ввести туди своїх військових, використати зброю для того, щоб захистити Тайвань. Для європейських країн тут
Україна важлива, тому що європейці розуміють, що європейська система безпеки без України вже існувати не може. І Україна сьогодні захищає не лише власні інтереси, а й захищає європейську систему безпеки. Тому європейські країни, я думаю, що вони будуть залишатися на позиціях допомоги Україні. От, тому що я ще раз повторюсь, якщо вони не будуть допомагати Україні, то завтра будуть мати купу проблем у себе і змушені будуть воювати на своїй території. Тому для них це, ну, принципова справа, власне, в тому, щоб тут захищати безпеку. До речі, Франція, вона якраз і позиціонує принцип європейської автономії, так? А ця європейська автономія, вона якраз пов'язана з безпековими питаннями. Тобто європейці розуміють, що якщо Сполучені Штати Америки завтра переключаться на Тайвань, так? Ну, то що їм робити? Тобто їм треба розуміти, що їхня безпека не може залежати від США, ну, в форматі НАТО, я маю на увазі, як системи колективної безпеки. Треба формувати, власне, свою якусь окрему компоненту. Як ви вважаєте, ми так трішки вже згадали ситуацію на Кавказі, чи вдасться міжнародним політикам стримати і не допустити до ескалації конфлікту між Азербайджаном і Вірменією? Тому що, ну так, за плечима в Азербайджану стоїть Туреччина, досить сильний союзник, а Вірменія, вона сподівалася на Росію, на підтримку Росії. Але ми бачимо останнім часом трішки таке... так би мовити, трошки охололи їхні стосунки в Вірменії із Росією. Чи то так здається лише, чи справді може бути, що той конфлікт стихне? Ну, по-перше, я думаю, що не зацікавлена в тому числі і Туреччина в тому, щоб по-новому був конфлікт Азербайджану з Вірменією. Там ніби ж Нагірний Карабах уже немає, території відійшли до Азербайджану, так? Але по відношенню до Вірменії, Вірменія навіть так активно почала співпрацювати із Європейським Союзом, з Європою, і дистанціювалася певним чином від Росії, тому що розуміє, що Росія не захистила її в цьому конфлікті із Азербайджаном. Але я думаю, що це другорядний, ну так би мовити, конфлікт, і тут дуже важливо розуміти питання, що якщо Росії, не дай Боже, вдасться отримати свою перемогу в Україні, то інші республіки колишнього Радянського Союзу, в тому числі Молдова, там Вірменія, Азербайджан і так далі, це вже буде питання часу. Тобто Росія з цим зможе справитися і буде розуміти, що світове співтовариство не годне цьому протистояти. Так, але... Я думаю, що тут от ті суперечки між Вірменією і Азербайджаном будуть контролюватися, власне, Туреччиною. Їй абсолютно не цікаво, щоб там був конфлікт, тому що Туреччина – енергетичний хаб, і енергетичні ресурси з Каспії мають йти до Туреччини. Якщо там буде війна, ну все, це питання буде закрито, і з економічної точки зору абсолютно невигідне не як самим країнам цього регіону, так і, наприклад, ті самі Туреччині. Тому думаю, що зараз, ну, конфлікт там виникати абсолютно не буде, тому що Туреччина, вона ж так намагалася, я так розумію, далі намагається бути раптом що посередником в регулюванні російсько-українського конфлікту, так? Туреччина теж там намагається на двох стільцях відразу сидіти, але захищає, повірте, в першу чергу свої теж національні свої інтереси. Так, однозначно захищає свої національні інтереси. А от стосовно країн Балтії, тому що днями Литва заявила, що готова відправити своїх військових в Україну із навчальною місією. Я отак собі пригадувала, я відразу так і не пригадаю, а де ж, в яких військових діях брала участь литовська армія. А тут кажуть, навчальна місія. Як це розуміти? Чи тут питання ще, хто кого буде навчати? Ні, ну... Я думаю, що тут треба розуміти в буквальному слові навчальних місій, тому що ви розумієте, в межах Європейського Союзу є військова місія, яка безпосередньо пов'язана з підготовкою українських військових за кордоном. Так, але це проходить на території ряду країн, і це накладно для тих країн. Тому було прийнято рішення про те, що наших військових готові навчати, але на території України, ну, в тих віддалених від проведення військових дій територіях. І це зараз дуже актуально і важливо, тому що ми чекаємо на нове озброєння, яке буде надходити за кордону, так, і розуміємо, що наших військових потрібно навчати. Я більш ніж впевнена, що не будуть введені такі реальні війська, тому що це країни-члени НАТО. І НАТО сьогодні демонструє те, що вона не готова втягуватися у війну з Росією. І от стосовно готовності чи неготовності НАТО втягуватися у війну, нас залишається зовсім небагато часу, але я вас мушу запитати, тому що теж така досить свіжа новина.
новина з'явилася про те, що НАТО на саміті Альянсу збирається підписати відмову від направлення військ в Україну. Що в перспективі означатиме таке рішення для України і взагалі чим воно може бути продиктовано от в міжнародній політиці? Ну, ви розумієте, я думаю, що тут НАТО перестраховується, щоб конкретно прийнявши, ну, якщо буде прийнято таке рішення, я не впевнена в цьому, але якщо навіть воно буде, щоб дати усім зрозуміти, що війська країн-членів НАТО, які будуть вести війну, будуть застосовані як військова сила, не буде. Таким чином, це демонстрація того, що НАТО позиціонує себе так, як не учасник російсько-української війни. Однозначно. Тобто стаття 5 використана там не буде. Але це дасть можливість зробити висновок в тому, що якщо їхні військові будуть на території України, то вони будуть виключно там з навчальною місією, з якоюсь гуманітарною місією, ну, не знаю, може там якусь військову техніку будуть ремонтувати або ще щось, але така позиція чітко буде свідчити про те, що НАТО не готове втягуватися у конфлікт Росії з Україною. Як скоро ми можемо побачити і говорити напевно, що той такий глобальний конфлікт і глобальна війна, вона вже буде ось-ось. Які такі будуть маркери, яких ми чекаємо? Чи це вибори? Завершиться в нас? Так, так, так. В нас завершиться. І чи в нас завершиться коли? І чи буде та третя світова, що буде говорити про те, ну, напевно, таким лакмусовим папірцем? Чи то вибори, чи то якісь інші події? Я розумію, що вибори в ряді країн, до речі, Сполучених Штатах Америки, в ряді європейських, до речі, в нас ще в червні вибори до Європейського парламенту, так? Тобто в Європейському Союзі теж буде змінюватися керівні органи і так далі. Ми не знаємо, які партії євроскептики чи єврооптимісти більше прийдуть там до влади і так далі. Але я думаю, що саме вибори – це один із факторів, який буде впливати в подальшому на ситуацію в Україні. Тому що це питання допомоги, так? Готові допомагати ще Україні чи не готові допомагати. Але я не виключаю ще одного, наприклад, вибори в Сполучених Штатах Америки, яка їх буде зовнішня політика. Ізоляціоністська чи все-таки ні, вони готові далі підтримувати Україну. Так, як от ми добилися того, що там нарешті прийняли рішення про виділення нам коштів, але стоїть питання, це останні кошти, які ми від США отримали? Чи США нам готові будуть допомагати далі? Не знаємо. Маємо пережити цей рік. Тобто до кінця 2024 року ніяких важливих подій ніде фактично відбуватися не буде. Так? Все буде залежати, наскільки ми будемо готові і зможемо це протистояти, щоб, ну, дасть Бог, не просто не віддати якісь нових територій, а звільнити ті території, які окуповані. Дякую вам. Будемо стежити за ситуацією на міжнародній арені. Ну, а нагадаю вам, ми сьогодні спілкувалися із Наталією Романюк, доцентом кафедри міжнародних відносин і регіональних студій Волинського національного університету імені Лесі Українки, говорили про загрозу Третьої світової війни. Залишайтеся з телеканалом «Аверс» і мирного вам завершення дня.